Цієї ночі у місті панує темрява. Тільки сьогодні нечиста сила по-справжньому дасть волю собі і власним бажанням. Кроу-бар перетворився на місце, де чорти та зомбі почувають себе як риба у воді, а у звичайних смертних перехоплює подих. Заінтриговані? Поїхали! Дали перевагу креативним костюмам замість трендових образів і обрали мейкап не гламурний, а дещо жахливий, потрапили на вечірку абсолютно безкоштовно. Как вы видите, в Кроу-баре у нас есть своя особенная атмосфера. Люди действительно вложили душу и какие-то силы, эмоции. Все, что есть лучшее в клубной жизни Запорожья, это у нас. Мы все постарались на славу, столько необычных образов. Поэтому Хэллоуин в Кроу-баре всегда особенный. Взагалі Кроу-бар – справжній експерт з розпалювання танцполів. Потап та Настя, Океан Ельзи, Іван Дорн, Оторвальд, Нікіта, Квест Пістолс і багато-багато інших, чиї імена та назви змушують шаленіти від задоволення, не раз підкорювали сцену Кроу. Це найстрашніша та найепатажніша вечірка в моєму житті. Я вибрала свій образ із одної гри Mortal Kombat. Мені дуже подобаються персонажі, і мені хотілося чогось такого жорсткого сьогодні. Кроу-бар завжди дуже класні тусовки, і мені дуже подобається. Кіловати звуку – два величезних бара, здоровенний екран з фантастичним зображенням та персонал, що обожнює свою роботу. Ось гарантія незабутніх ночей. Жодна вечірка не може називатися гарячою без справжніх курій. Сьогодні балет «Фьюжн» запалює полум'я на сцені і підігріває фантазію. Мешканцям пекла важко запасти у душу чи підкорити серця. Адже ані душі, ані серця вони банально не мають. Ось розпалити їх уяву зможуть відчайдушні діджеї Шепард, Лебідь, а також безбожно крутий МС Іван Натуша. Бар знає, як догодити своїм гостям, якими б не були специфічними їх бажання. І ця вечірка тому підтвердження. Сьогодні я бачила багато страхів. І що я хочу вам сказати? Кроу-бару нелячно довірити таку дорогоцінну суботню ніч. Адже заради неймовірних емоцій і варто цінувати життя.